це буде заруба. Я маю летіти на ворога. Просто в тупу, як камікадзе, підкущева така ППО, повітряна війна буде складною до останнього дня. Головне, щоб літаки пройшли так, щоб у генерала фуражка не злетіла. А потім така бац і бавовна десь. Їхня ППО реально вона очкує. Це для всіх критиків історії з F-16. Це грандіозний аргумент. Вони в нас літали. Це наша війна, це наша земля. Ми нікуди не дінемося. Така от сюрреалістична картинка, таке чисто Call of Duty якесь. Все, почалося. Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про українську авіацію загалом, зокрема про надання Україні F-16. І наш гість – це Джус, пілот винищувача Міг-29. Власне, привіт! Дякую, що знайшов час з нами поспілкуватися. Перше питання буде нагальне, воно буде про F-16. Зокрема, Польща та Нідерланди заявили про те, що вони потенційно готові надати Україні ці літаки, якщо буде загальне рішення. При цьому Джо Байден днями сказав, що ні, літаків не буде. Давай загалом поговоримо, чи готова Україна прийняти ці літаки, чи готові українські пілоти, чи готова українська інфраструктура, якщо таке рішення все ж таки буде прийняте. Ну, по-перше, хотів би зауважити щодо цих всіх заяв. Це все ж таки є політичні заяви. І натомість військова співпраця, вона не є публічною. І треба так трошки спокійніше реагувати на всі ці заяви, бо ті речі, які насправді робляться, вони, звісно, робляться тихо. Просто треба дочекатися якихось вердиктів з тою чи іншою країною по тій чи іншій допомозі. Наразі наші контактні групи з міжнародної співпраці, вони опрацьовують питання надання літаків з багатьма країнами, зокрема і з озвученими. Звісно ж, США є як таким лідером цього питання, оскільки здебільшого ж ми орієнтуємося саме на їхні літаки. І, відповідно, це рішення в будь-якому разі буде за їх участі прийматися. Тобто, навіть якщо це буде Нідерланди або Польща, або ще якась там європейська, неєвропейська країна, все одно з питанням F-16 вони прийдуть до Пентагону. І щодо заяви Байдена, знову ж таки, це можна трактувати як відповідь, можливо, саме по американським літакам, оскільки не раз уже обговорювалося питання, що в самих США в наявності готових до передачі літаків поки що немає. Вони опрацьовують це питання, але так, що прямо тут і зараз, це доволі складно. Тому опрацьовується питання саме щодо інших країн, оскільки його відповідь така була... воно було так в проброс десь біля... Це реально такі вирвана репліка з контексту, тому я б сильно серйозно її не сприймав би в цьому плані так критично, це ні, все, блок там і так далі. Насправді ні, тобто робота планомірно ведеться, і ми, звісно, очікуємо, що це до наступного Рамштайну буде вже якась конкретика, і вже ми наблизимось до нашої мети. Щодо нашої готовності, то ведуться, знову ж таки, консультації з американською стороною і з іншими партнерами з інших країн, як і європейських, так і неєвропейських. Тобто ми відкриті до співпраці абсолютно з усіма партнерами, союзниками. Ведуться перемовини щодо підготовки інфраструктури, підготовки персоналу. І там, звісно, є певні виклики для нас, але ця робота, знову ж таки, ведеться. Вона, знову ж таки, не є публічною, але, тим не менш, можу сказати, що однозначний прогрес в цьому є. Щодо підготовки персоналу, тут найпростіше питання – це підготовка мовна. Вона зараз максимально інтенсивна. І ми за можливості відправляємо людей на очні курси, тих, хто не задіяний безпосередньо до бойових завдань. Ті, хто ж задіяні до бойових завдань, вони намагаються вільний час займатися дистанційно. І для цього є і офіційні програми, є і волонтерські деякі проекти. Тобто це такий процес перманентний і хоч якось кожен намагається якось це пушити вперед на своєму рівні. І причому як це і для льотного складу, і для наземного персоналу.
Ну, це мовне питання, а саме освоєння техніки, наскільки воно взагалі відрізняється від того, на чому українські пілоти літають зараз? Щодо освоєння, то звісно, що це відрізняється не лише від нашої техніки, а навіть якщо ми беремо західні типи літаків, то, ну, звісно, що один тип від іншого відрізняється теж значно. Та якщо, наприклад, брати F-16, то різні моделі, різні покоління, вони теж будуть відрізнятися в плані певних систем, авіоніки. І найголовніше – це озброєння і, ну, відповідно, тактики їх застосування. Тобто такого предметної підготовки організувати такою, щоб можна було сказати, що це все це вже перенавчання на якийсь тип. То до прийняття якогось рішення конкретного по конкретному типу літаків це організувати неможливо. Тобто зараз такі попередні загальні заходи влаштовуються. Це і тренажна підготовка на авіаційних симуляторах, знову ж таки, багаторівнева. Тобто є можливість на якихось більш серйозних робочих місцях це робити, тобто там з VR, там з повноцінним симулятором того ж F-16 чи іншого типу. І причому вплоть до того, що в мережі з якимись західними нашими партнерами, які просто в приватній ініціативі готові там розказати, давайте порубимося один проти одного, грубо кажучи, там в симуляторі. От, ми вам розповімо, як це правильно робити. Ну, звісно, теж не секретно, бо без допуску ніхто таке робити не буде. А якщо так на базовому рівні, то навіть на аеродромах, де хлопці виконують бойові завдання, теж на рівні власної ініціативи, просто на ноуті можна теж встановити симулятор F-16, доволі реалістичний, і принаймні базово вже ознайомлюватися з кабіною. Мануали, знову ж таки, базові, не секретні, вони є в інтернеті. Там росіяни нещодавно там розсекретили якийсь один з мануалів F-16-го, там 70 якогось року, там найпершої якоїсь модифікації, там всі раділи, як діти, типу, о, ура, ми вскрили секретні дані НАТО. Насправді це все фігня, бо це багато чого з цього давним-давно вже не секретне, відкрите, і аби було бажання це все вивчати. Можеш пояснити людині, яка бачила винищувач, умовно, тільки в небі чи на картинках в Твіттері, чим F-16 взагалі принципово відрізняється від того, на чому ми воюємо зараз? Якщо його розглядати просто як літак, то майже нічим. Якщо це розглядати як зброю, то грандіозно відрізняється. Це комплекс, це платформа, на яку навішуються системи, озброєння, і найголовніше, як результат цього всього, це бойові спроможності. Те, що ми зараз називаємо вже просто на язику крутиться capabilities. Оскільки, вже, знаєш, так, вестернізуємось, що вже в голові просто це слово. І от саме заради цих capabilities ми за них і боремось. Оскільки воювати наявною технікою це, на жаль, просто неефективно. І які б не були льотчики профі, які б вони не були б самовіддані герої, вони впираються в технічну складову. І, на жаль, ми зараз не можемо дати той ефект, який від нас потребує ця війна, який потребує наш народ в мирних областях, і там піхота на передку і так далі. В першу чергу ми розглядаємо винищувач саме як винищувач, тобто для функцій повітря-повітря, для протидії ворожим засобам повітряного нападу, будь-то крилаті ракети, шахіди, бомбардувальники, штурмовики, вертольоти, будь-що з цього. Це якраз є наша основна першопочаткова робота саме як винищувачів, як повітряного прикриття, як і об'єктів, важливих державних об'єктів, так і безпосередньо там передку. І в цьому плані, на жаль, наші якраз бойові спроможності там Міг-29 або Су-27, які у нас є на озброєнні, вони вкрай обмежені. Оскільки з 80-х років практично обладнання на них не мінялося, така мінімальна якась модернізація відбувалася, але тактико-технічні характеристики лишилися на тому рівні.
І на той момент, наприклад, взагалі не закладалося, що ці радіолокаційні приціли, простіше кажучи, радари бортові, вони взагалі не закладалися для протидії шахідам, взагалі такому типу цілі. Тобто ми зараз з них виживаємо все, що можемо, хоча вони просто для цього не придумані були, не закладений цей функціонал був. Крилаті ракети – це теж, грубо кажучи, на грані їх технічних можливостей. Якщо казати про більш серйозні, скажімо, більш серйозного противника в тому плані, хто ще й може... Крилата ракета тобі нічого не зробить. Тобто твоя задача лише вберегти на землі людей, але вона тобі нічим не відповість. Якщо ми кажемо про передок, то там у нас є дуже серйозний супротивник, це є Су-35, це Міг-31. І, на жаль, наші спроможності порівняно з цими літаками, навіть з Су-30, які, скажімо, не того рівня, що Су-35, наприклад, у них там більш обмежені спроможності, але навіть порівнюючи з ними, навіть порівнюючи з глибоко модернізованими Су-27, на жаль, ми дуже-дуже сильно відстаємо. І такі прямі повітряні сутички з ними – це на грані суїциду. Тобто шансів не те, що їх уразити, а просто шансів вижити вкрай мало. По суті, крім перших тижнів, коли вони дуже так безтолково сюди перлися, після цього, коли вони трошки навчилися і організували це все, повітряні операції більш грамотно, у нас практично не залишилось шансів їм протидіяти. Звісно, ми їх стримуємо, але ефективно протидіяти, уражати їх практично можливості немає. Знову ж таки, все впирається в радіолокаційний приціл і в ракету безпосередньо, якою ми можемо їх уражати. Наші ракети робити це ефективно і безпечно для нас вже не можуть. У нас старі ракети обмежені як і по дальності, так і найголовніше по принципу своєї дії. На них встановлені напівактивні головки самонаведення. Простіше на пальцях, щоб ракета долетіла до цілі, її треба до самої останньої секунди, ціль треба підсвічувати власним радаром. Тобто я маю летіти на ворога. Просто в тупу, як камікадзе, при тому, що у нього там С-400 стоїть, при тому, що їх там кілька Су-35 і так далі, і так далі. Натомість йому отак аж доводити себе до такої критичної небезпеки, до критичних дальностей не треба. Він випускає свої ракети з активними головками самонаведення, в яких є вже вбудований свій радарчик маленький, і вона летить сама автономно абсолютно, перелітаючи всі наші зони ППО і вражаючи наш літак. Слава Богу, що їхні ракети далеко не ідеальні, їхні приціли радіолокаційні теж не ідеальні. І слава Богу, що ми маємо теж доволі насичене ППО, тобто вони не можуть зблизитися до нас настільки близько, щоб з високою ймовірністю нас збивати. Але це вкрай небезпечно. Тобто ми навчилися маневрувати, ми навчилися уходити від їхніх ракет цих. І якщо з цим бар'єром ППОшним ми тепер можемо боротися завдяки переданим «Хармам», які адаптували на Міг-29. Для тих, хто не в курсі, «Харм» – це протирадіолокаційна ракета, яка летить саме на випромінювання ворожого ППО. Панцирі, буки, чого завгодно. Звісно, що знову ж таки на певну глибину. Тобто, якщо це якась С-400, яка стоїть за, 150 кілометрів від лінії фронту, то, звісно, що тут з нею вже складніше боротися, але принаймні в якійсь прифронтовій глибині їхнє ППО реально зараз дуже-дуже боїться. І причому будь-який Міг-29, який в повітряному просторі знаходиться, він потенційно може бути з «Хармом». І тому їхня ППО реально вона очкує. І це, звісно, нам на руку. Але цей бар'єр від винищувачів, він нікуди не дівся. Тому нам цей бар'єр, звісно, треба подолати. Крилаті ракети «Шахіди» – тут питання ефективності. На F-16 набагато більш досконалі радіолокаційні станції, набагато досконаліші ракети, причому досконаліші, ніж у росіян.
І, звісно, що знищення цих цілей буде набагато ефективніше. Оскільки наразі, як би це сумно не звучало, для нас, авіаторів, але наша ефективність значно менша, ніж у ППО. Значно менша. І основний вклад, звісно ж, у них. Особливо після отримання західних ЗРК. Другий сектор – це саме наступальні спроможності, я б сказав би, контрнаступальні спроможності. І тут ми опираємося в те, що у нас немає високоточного озброєння по наземним цілям. Ми не можемо ефективно допомогти своїй піхоті. Так, ми бачимо там постійно відео Су-25 наші насипають напередку, Су-24 іноді просто скажені місії виконують по знищенню якихось там колон або там якихось об'єктів стаціонарних, іноді навіть реально в тилу, скажімо, в умовному тилу ворога. Це грандіозно небезпечно. І, на жаль, це недостатньо ефективно, оскільки ми застосовуємо некеровані боєприпаси. Тобто все залежить від вмінь льотчика, але навіть з ідеальними вміннями льотчика у самої там бомби або ракети в неї вже є закладені свої відхил характеристик, там вліво-вправо, або там вітерець подув, і вона вже кудись знеслась вліво-вправо і так далі. Якщо ми хочемо працювати ефективно і безпечно як для самого носія, безпечно для своєї піхоти, щоб, не дай Боже, там на неї щось не прилетіло. А якщо це, наприклад, міські бої, то це все дуже, дуже обмежено в просторі. Крім того, ми ж розуміємо, це ж наші міста. Це наші міста, це наші села. Ми ж воюємо на своїй землі. Ми не хочемо зайві збитки наносити своїм містам. Відповідно, для цього треба працювати виключно хірургічно, і це буде з максимальним ефектом і максимально безпечно. На жаль, у нас зараз таких боєприпасів немає. Можливість їх нести, знову ж таки, той самий F-16 або аналоги. Якщо брати ті ж самі «Харми», наприклад, на F-16 можна буде їх застосовувати набагато ефективніше. Далі беремо «Гарпун», наприклад. Це та силоветна ракета, яка протикорабельна, яка нам дуже допомогла в стримуванні російського флоту. Одна справа, коли ти її з берегу пускаєш, по-перше, це дуже палівно. Бо ми маємо розуміти, що теж Росії розвідка працює як і на землі, в повітрі, в космосі. Звісно, що вона теж обмежена, вона не така досконала, як на Заході, але вона працює. І розгортання тої ж самої позиції на береговій лінії, воно так чи інакше не може бути 100% скритним. Це не Хімарс, який приїхав, шмальнув, уїхав моментально. Все ж таки, це перший фактор. Другий фактор, що вони ж там вразливі. Вони набагато вразливіші, їх можуть відслідкувати, їх там можуть знищити. Тому набагато більш мобільніша платформа для тих самих гарпунів – це чудова опція для нас. І це може розширити можливості по боротьбі саме з російським флотом, які, знову ж таки, пускають ті самі калібри, блокують всю нашу акваторію і так далі, і так далі. Тобто F-16 прилетів, улетів, з будь-якого боку зайшов і так далі. Ти не очікуєш, куди він далі полетить, як від наземної установки. І сумарно всі ці засоби ураження, вони є от саме тим вістрям, заради якого існує ця платформа. Якщо б це все дуже легко було б поставити на наші літаки, з тою ж самою ефективністю застосування, як на західних літаках, ми б це вже давним-давно зробили. На жаль, це технічно не так просто. Крім того, є ще питання радіоелектронної боротьби. Тобто це сучасні системи, які будуть глушити або літаки ворожі, або їхнє наземне ППО і так далі.
Це все дуже складно. І, грубо кажучи, той самий Міг-29 або Су-27, його просто треба розпотрошити повністю і все це поконтачити, при тому, що там, навіть якщо на елементарних прикладах, просто навіть роз'єми можуть не стикуватись. Тобто це 100-500 перехідників, які будуть важити як півлітака. Це все реально, але це займе роки. Реально роки. Ми цього часу не маємо. Ми хочемо готове рішення, яке допоможе нам тут і зараз воювати проти росіян, як і в повітряному плані, так і проти наземних сил, проти морських сил, по всіх ділянках фронту. Так само, як і в мирних регіонах. Найбільш реалістичним варіантом є саме F-16. Як по їхній потенційній доступності в чисельності, в достатній чисельності, оскільки ми розуміємо, що з такою протяжністю кордонів і ще й з наявністю роботи в мирних областях, на жаль, нам їх треба реально багато. Реально багато. Тобто, якщо... Можеш приблизно цифру назвати? На жаль, ні, оскільки реальні цифри вони не публічні, але я думаю, ви в мас-медіа побачите деякі цифри, які допущено озвучувати. Я можу сказати так, що брати одинично немає сенсу. Ми маємо системно підходити до цього, і мінімальна потреба – це от ескадрилья. Це повноцінна ескадрилья, яка може автономно функціонувати, сама себе забезпечувати, обслуговувати і так далі, і так далі. Нам таких ескадрилій треба певну кількість. Ми просто кажемо, що ескадрилья – це старт, який має сенс. Менше ескадрилій, просто це буде вимагати більше затрат, ніж буде ефекту. Причому ми розуміємо, що ці затрати ляжуть як і на наші плечі, так і на союзників. Це грандіозна проблема, в першу чергу, в логістиці. В авіації так заведено, щоб завжди брати з запасом, оскільки певна кількість літаків завжди вона несправна. Це в будь-якій країні світу так, це і у росіян так, і у американців так, у всього НАТО так. Тобто закладено, що поки певна кількість, певний відсоток літає, працює, певна кількість несправна або через певні проблеми технічні, або через регулярне обслуговування, щоб цих проблем не було. Тобто тут все дуже складно, і ти переступити через ці рамки не можеш, оскільки якщо ти це регулярне обслуговування не проведеш, ти не можеш гарантувати безпеку вильоту наступного. І тому треба завжди закладати. Якщо, грубо кажучи, якщо брати 2 літаки, в тебе безправних не буде ні одного. Треба 3. Треба 3 як мінімум. Тобто ти розумієш, що один буде на обслуговуванні, один буде зламаний, а третій буде працювати. І ти цей третій будеш постійно підживлювати там запчастинами, розхідниками з першого і другого. Тому ми кажемо, ескадрилья – це той мінімум, тактичний мінімум, який взагалі є сенс розглядати. Але нам їх треба певну кількість, причому для всіх раніше зазначених завдань. І з огляду на це ми розглядаємо саме F-16 як саме не кращий, а найоптимальніший варіант, оскільки інших літаків в достатній кількості просто може не бути в наявності. І окрім кількості, ще й швидкість, наскільки швидко можуть їх передати. І це не так просто. На жаль, це не так просто. Тобто ми зараз працюємо з партнерами з багатьма країнами, і виявляється, ті не готові, у тих чогось немає, ті не готові ще з ними розстатися з питань своєї власної безпеки, бо, наприклад, там хтось замовив F-35, і вони їм ще не прийшли. Хтось з якихось політичних міркувань ще не готовий нам їх передати. У когось вони технічно, там, скажімо, не ідеальні, вони не хочуть давати нам барахло, яке не спрацює. Це навпаки їх дискредитує. І тому це комплексний процес, і ми не зав'язуємось на якусь конкретну країну. І ймовірніше за все, що це буде комплексне рішення, тобто це буде з кількох країн, якщо ми кажемо про F-16.
Ну, звісно, що розглядаються ще інші країни, але і інші типи літаків, але це все ж таки наш пріоритет наразі. Так, ти згадав F-16 і якісь аналоги, і про це періодично в мас-медіа говорять, є заяви якихось політиків. Чи варто взагалі про це говорити, чи треба це нам, чи наша ціль все ж таки F-16 і оці всі... Давай так, що взагалі теоретично ми могли б отримати від інших країн, що нам би було більш-менш ок, чи взагалі треба саме на F-16 концентруватися? Треба на F-16 концентруватися з моєї точки зору, і в принципі це вже така позиція доволі стабільна вже в військовому середовищі, але все ж таки з політичної точки зору не треба відкидати інші варіанти, оскільки якась країна може, скажімо, захотіти в цей процес влізти з якихось своїх міркувань, зі своїх амбіцій, і це може бути нам на руку, оскільки поки ми чекаємо один варіант, якийсь варіант там спрацює швидше. Але чисто з прагматичної точки зору F-16 є найбільш оптимальним. Якщо ми кажемо там про, наприклад, Гріпени, це як літак, як платформа, він є практично еквівалентним по своїм спроможностям, він є практично еквівалентним до F-16. Але скільки їх є доступних? Чи є вони взагалі доступні? Чи готова країна, яка їх має, країни, які їх мають, а їх насправді дуже небагато, чи готові вони їх дати? Тут дуже-дуже багато нюансів. І якщо ми їх навіть отримуємо, скільки ми їх отримуємо, як ми їх будемо підтримувати, як ми їх будемо ремонтувати і так далі, і так далі. Гріпен зав'язаний на одного виробника, і всі запчастини, все це ексклюзив. F-16 з самого старту свого виробництва він вироблявся як в США, так і в Європі. Крім того, були ще деякі компанії допущені або до кінцевої збірки літаків, або до виготовлення певних конкретних агрегатів, там, наприклад, або до ремонту. Навіть та сама Польща, вона зараз допущена до певних рівнів ремонту F-16 і двигунів, що теж є немало важливим. Таким чином, подальша доля цих літаків, вона теж є грандіозно важлива, оскільки ми їх не купуємо на один день. Звісно, можна їх по-тупому десь засувати, грубо кажучи, через місяць втратити, але ж такі величезні ресурси, які в них вкладаються, це абсолютно неадекватно буде. Ми беремо перспективу, що вони мають покрушити русню на цій війні, і вони мають чекати наступну війну. Або стати стримуючим фактором. Саме так. Причому, що є повітряні сили? Повітряні сили – це той вид сил, який зустрів цю війну найперший. Радіотехнічні війська перші побачили повітряні цілі, авіація перша злетіла, і ППО, знову ж таки, теж паралельно з авіацією перші вступили в бій. Тому треба розуміти, що якщо буде наступна війна, знову ж таки, першими її зустрінуть повітряні сили. І треба на них звертати грандіозну увагу, оскільки від цих перших ударів, від цієї першої ініціативи дуже багато чого залежить. Причому не лише перехоплення цих ракет, шахідів, бомберів, все одно, але й перший удар у відповідь. Його треба теж мати чим нанести. І враховуючи це, питання подальшого утримання цих літаків, воно теж дуже важливе. Якщо брати інші типи, окрім Гріпена, по Гріпену оці питання, вони такі тобто це реалістичне рішення, але все ж таки багато нюансів. Рафалі дорогезні, вони по спроможностям своїм можуть бути в певній мірі навіть кращі за F-16, але, знову ж таки, ми зав'язуємося на ексклюзивного виробника, на дорогезні розхідники і, найголовніше, чи готова буде Франція нам настільки аж сприяти фінансово, щоб це все оплачувати. Якщо беремо F-16, є
Сполучені Штати, які дають нам найбільшу допомогу. Звісно, очікувано, що якщо вони нам з цим допоможуть, то вони будуть цю підтримку нам продовжувати. Плюс тактичне навчання, оскільки школа застосування F-16 вона грандіозна. Він в багатьох війнах приймав участь. Рафаль – це відносно свіжий літак. І треба розуміти, що зав'язуючись під одну країну, якщо, не дай Боже, щось піде не так у відносинах з нею, у тебе будуть стояти літаки просто так. F-16 ми бачимо купу поставщиків всього, починаючи там, не знаю, від коліс, якихось там заклепок там, і аж до ракет. Тобто я не хочу сказати, що я там проти там, якогось типу літаків. Це абсолютно некоректно. І мені Рафаль, скажімо, теж до вподоби там, або Гріпен і так далі. Це все достатньо спроможні комплекси. Але глобально, скажімо, на стратегічному рівні це все надто складно, щоб сказати, що це ок, це не ок. Ведуться спільні переговори з партнерами, консультації, і на основі цього ми от приходимо до певних таких от концепцій. Якщо брати американські літаки, ще є варіанти F-15, F-18, вони є менш реалістичними, знову ж таки, з огляду на наявність, просто фізичну наявність цих літаків. І, знову ж таки, по кількості експлуатантів в світі, по кількості заводів, які готові щось альтернативно давати під ці літаки, варіантів, знову ж таки, набагато менше. Якщо брати модернізацію, насправді по роках виготовлення ці літаки можуть бути такі самі, як наші. Скажу більше, навіть старішими. Реально, якщо брати Голландію, наприклад, це навіть старіші літаки, як залізяка, просто як планер. Але рівень його модернізованості є набагато вищим. На голову вищим. Вони в чомусь навіть можуть переважати ті літаки, які зараз сходять з конвеєру. В залежності від тих ресурсів, від тих грошей, які в них вкладала та чи інша країна. І в цьому плані, знову ж таки, F-16 практично немає рівних, оскільки це такий конструктор Лего, на який вже стільки варіантів всього придумали, і ти можеш підкидати це, міняти в залежності від твоїх потреб. Тобто, в залежності від того, що ми маємо на цій війні, ми можемо відносно просто відрегулювати його комплектацію. Звісно, що нам дадуть якісь конкретні літаки, але ми зможемо, знову ж таки, за допомогою інших країн, інших союзників, його дообладнати під конкретні задачі. Будь-то старі літаки, будь-то нові літаки і так далі. З іншими типами літаків це буде все ж таки в певній мірі складніше. Такого вибору готових рішень по іншим типам просто немає. Ти вже побіжно цієї теми торкався, але давай трішки поговоримо про Росію. Чим з нами воюють, власне, росіяни, які це основні типи літаків, і чи знаєш ти про факти застосування того самого Су-57? За Су-57 відразу можна сказати, що інформації обмаль і, скажімо, на доступних дальностях, щоб можна було ідентифікувати його як саме Су-57, ми його так візуально не бачили. І, можливо, там, я не знаю, можливо, напередку хтось щось може про це сказати більше, але з наявної в мене інформації такого немає, щоб таких 100% підтверджень, що це саме вони були. Але є певні дані розвідки, як і нашої, як і західної, деякі ці дані вже були публічні, що вони застосовуються для певних операцій з нанесення таких дальнобійних ударів, скажімо, застосуванням ракет саме по наземним цілям високоточних. І, в принципі, це дуже реалістично. Мої особисті такі прогнози, оцінки ще на початковій стадії війни були, що вони можуть застосовувати саме для нанесення ударів, наприклад, Х-59. Оскільки це, з однієї сторони, чисто де юре, формально, це застосування цього літака в війні,
але з іншої сторони це не загрожує їм втраті їхньої вундервафлі. Х-59 застосовуються доволі безпечно для них, тобто з таких відстаней, що вони не підставляються. А можеш трошки більш детально про Су-57? Чому навколо нього так багато якихось розмов і чому русня на нього так дрочить, скажімо так? Ну, це ж їхня сама крута така розробка а-ля не маюча аналога в мірі, яка по факту обісралася. Спочатку її підтримували індуси, вони проплачували цей проєкт і мали певні надії на те, що це буде спільний літак, який вони, зокрема, приймуть на озброєння. В результаті, що Індія обрала? Зараз вона там шукає Рафалі, там розглядала теж там і F-18, і F-16 новіші версії, а з цього проєкту вони просто вийшли. Співпадіння. Вони просрали абсолютно всі сроки готовності цього літака, строки випробувань, строки впровадження в серійне виробництво і так далі, і так далі. Вони з ним реально дуже-дуже запізнилися. Тобто зараз на Заході вже йдуть активні роботи по шостому поколінню, а ці досі п'яте покоління не допиляли. І знову ж таки, питання щодо його навіть відповідності п'ятому поколінню дуже-дуже такі сумнівні твердження, скажімо, сумнівні заяви їхнього агітпропу, і вони не зовсім б'ють з технічною оцінкою, технічною експертизою. Знову ж таки, ми не маємо повних даних, звісно, але з наявних даних там до п'ятого покоління повноцінного, там рівня F-22, там ще далекувато. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше – це їх фізична кількість елементарно. Їх зараз там орієнтовно по різним даним, ну, грубо кажучи, до десятка. Вони не стоять на озброєнні знову ж таки, в адекватних кількостях в штатних бойових підрозділах. Вони там в центрах, у них такі складні ці назви, центри перенавчання льотного складу або в центрах випробувань там, і так далі. Тобто на них зараз літають їхні топові там, льотчики, топові випробувачі і намагаються довести це все до ума. Оскільки мало того, що треба затестувати саму платформу, сам літак, треба затестити ще тактику, як його застосовувати. От у нас вийшли якісь ТТХ, а тепер ми від цих ТТХ там вигадуємо якусь тактику застосування. Так от, воно досі в цьому процесі. Тобто сказати, що цей проєкт є в тій чи іншій мірі успішний, можна лише коли хоча б один повноцінний юніт буде забезпечений ними. Цього досі нема. Хоча скільки років вони вже трендять про нього. Що є отаким кістяком російської авіації? І от якраз ми приходимо до того, що є масовим, і того, що є уже перевіреним в бою. Су-35. На жаль, це можна вважати найдосконалішою платформою, наявною у них. І вона, на жаль, доволі таки масова, не дивлячись на ті втрати, які вони понесли з початку війни тут. На жаль, все ж таки доволі масові. Крім того, вони їх ще довиробляють. Звісно, темпи їхнього виробництва і близько не порівняні з західними країнами, але, вибачте, все ж таки вони хоч якось поповнюють свій флот. У нас поки що такої можливості немає взагалі. Тобто ми відновлюємо там літаки зі зберігання, дякуємо там партнерам за запчастини, за ремкомплекти і так далі. Але, вибачте, порівнювати все ж таки новий літак і відновлений після там зберігання 20 років, на жаль, не можна. І тому цей літак можна вважати найбільшою загрозою як і для авіації, так і для наземних підрозділів, бо на ньому засовується максимально широкий асортимент озброєння. Причому як і по повітряним цілям, так і по наземним цілям. Поруч з ним стоїть старий, але, знову ж таки, модернізований Міг-31, Міг-31БМ, не плутати з Міг-31К, який з кінжалом нас тероризує щодня. Але от саме як в ролі перехоплююча, Міг-31, він
ну, можна сказати, еквівалентний до Су-35. Є свої особливості і там, але якщо брати по спроможностям РЛС бортової, по спроможностям нести ракети Р-77, Р-37, вони обидва, ну, плюс-мінус еквівалентні під ці задачі. Але в цей же час Су-35 може, окрім того, що нести ракети по повітряним цілям, в тому ж польоті він може ще виконувати завдання проти наземних РЛС, наприклад. Тобто у них іде змішана підвізка, і ти не знаєш, що очікувати від цього літака. Він, наприклад, там десь захоче погнатися за нашим якимось літаком ближче до лінії бойового зіткнення, наприклад. Тут вмикається ППО, а він може в цей час стрільнути протирадіолокаційну ракету свою. І це така, ну, це комплексна загроза. І, звісно, що це, ну, створює багато траблів. Всі вже навчилися цьому протидіяти. І наземне ППО, і авіація, але от про те, що я казав, це створює от блок такий, стіну спроможностей, через яку ми не можемо перестрибнути. Не маючи чим якісно відповісти цим літакам, от саме в повітряному протиборстві, ми з цієї стіни нікуди далі не дінемось. Тому, як для винищувачів, саме от Су-35, Міг-31 – це є от наші основні вороги. Чому я зауважу на ракеті Р-37? Вона є такою теж їхньою фішкою а-ля аналогів нет, але вона дійсно небезпечна. Вона дійсно небезпечна, тут треба свідомо це розуміти. Ракета, яка лупить на, скажімо, 100 плюс км, це доведено. Це, на жаль, доведено. Вони там заявляють 300, колись там в рекламі навіть 400 заявляли, але впевнені 100 плюс – це вже велика проблема. І це зараз вийшло на межу уже спроможностей навіть західних літаків. Тому ми маємо розуміти, що навіть з F-16 це не буде простою прогулянкою, це буде заруба. І про це зараз такі от суперечки в таких профільних спільнотах в інтернеті і по один, і по другий бік. Наразі ця війна вже дійшла до такого технологічного рівня, що тут дійсно це буде дуже складно. Якщо б це все почалося б в 2014 році, то маючи західні літаки, наприклад, ми були б з грандіозною перевагою. То зараз це не грандіозна перевага, але це все ж таки, як мінімум, рівноцінно, або в деяких аспектах, знову ж таки, з перевагою. Тому ця повітряна боротьба, повітряна війна буде складною до останнього дня цієї війни. Хоч нам дадуть там, навіть там F-35, гіпотетично. Навіть з F-35 проти такого і чисельного, і технічно доведеного противника все ж таки буде складно. Єдине, що нас грандіозно рятує з першого дня війни в плані досконалої масової авіаційної техніки, це їхнє застосування, їхнє планування. Як вони планують ці повітряні... Ну, тобто людський фактор. Людський фактор і, я б сказав, організаційний фактор. Давай тоді про це більш детально поговоримо на прикладі там перших тижнів війни, власне, тому що, мені здається, тоді це було найбільш очевидно, чому все ж таки Росії не вдалося отримати домінування в українському повітрі там рік тому. Це наслідки, причому не зовсім, як модно казати, радянської системи або там... Ну, типу вертикальної структури якоїсь. Це навіть, це не лише це. Звісно, є от певні такі відголоски радянської системи, причому і у нас, і в них, це, на жаль, очікувано. Але у них відголосок пострадянських часів. Коли не було ресурсів для справжньої бойової підготовки, не було ресурсів для толкового навчання персоналу, причому як і льотного, так і командного персоналу і так далі. В результаті вони, в принципі, як і більшість пострадянських країн, перейшли на паперову армію.
коли реально якісь там заходи відпрацьовувалися, а по факту нічого не робилося, або просто списувалося щось. Або керосин просто вкрали. Так, його просто крали, або його просто не було. От просто не було, і там льотчики по якимось мінімальним перервам сиділи, мінімальні якісь навички свої зберігали і так далі. Замість того, щоб там довбити полігон ледь не щодня там, і так далі, і так далі, і так далі. І в певних аспектах була втрачена школа, навіть та, що була радянська. Радянська була далеко не найкраща, але і не найгірша. Вони от в цей проміжок її втратили. На жаль, можна констатувати, що ми теж, але ми за рахунок своєї поступової вестернізації, ми перейшли зараз на таку збірну модель, коли ми намагаємось застосовувати те, що от і є найбільш застосованим і зі старої нашої системи, і те, що ми можемо взяти з Заходу. У них, звісно, що з Заходом таких і близько відносин не було протягом цих там, 30 років. І вони зараз намагаються, грубо кажучи, згадати, що у них там було колись при Союзі, щось якісь нові методики вигадати, але такої повноцінної школи немає, такої досконалої. Причому, в першу чергу, це стосується керівного складу. Можеш на парі прикладів пояснити, в чому це от практично проявляється? Практично це проявилося в перший день, як мінімум, по плануванню цього повітряного вторгнення відразу на купі ділянок фронту, відразу по надто широкому асортименту цілей. Тобто по західній концепції в першу чергу вибивається ППО, а далі вже гуляєш сміливо і так далі. І працюєш там вже по всім іншим цілям, які необхідні в інтересах наступу наземних сил. Вони в перший день намагалися бомбити якісь мости, склади там, і так далі, і так далі. Чуваки, у вас ще купа загроз. У вас ще купа загроз на землі. У вас ППО працює, аеродроми працюють. Саме перше, це радіотехнічні війська працюють, які вас бачать. От. А крім того, і звісно, тут ще великий плюс – це допомога з стінгерами. Звісно, у нас були і свої ПЗРК, але зі стінгерами це настільки просто масштабувалося, це така підкущева така ППО, бо її ніяк не прорвеш. Її ніяк не подолаєш. Ти нічого не зробиш з чуваком зі стінгером. І тобі або треба вибити повністю серйозне ППО і літати вище, ніж б'є стінгер, або взагалі туди не пхатися. Вони просто по дурі, просто в тупу виконуючи накази вищих штабів, які там, знову ж таки, якимось чином це розрахували, вони поперлися і нарвалися і на серйозне ППО, яке вони не вибили, і, звісно, що на стінгері, там, і ігли там, і тому подібне. В результаті, а ще й до цього всього тут з'являється якийсь Міг-29, який по тобі ще й чимось пускає, і для них це було взагалі шоком. Бо їхні льотчики летіли з повною впевненістю, що наші аеродроми роздовбані, що наше ППО роздовбане, і їм нічого не загрожує. Крім того, з того, що ми знаємо наприклад, допитів тих самих збитих російських пілотів, вони просто, якщо брати конкретний свою ділянку, свою задачу, вони не досконало до неї готувалися. У них не було там досконалих розвідданих, щоб можна було там все ідеально там посекундно якось прорахувати, якісь ризики, там маршрути побудувати. Їм дали бумажку, ви летите ось так, і вони так і полетіли. Все, тупий такий підхід максимально, як ти казав, якраз вертикальний. Отут якраз це зіграло. Така якась безініціативність знизу. Нерозуміння того, що якщо ви тупо будете виконувати накази, ви просто не виживете. І так воно і показало це все. Що бомбардувальники, що штурмовики, що вертольотчики, які просто поперли, як їм сказали, їх просто крамсали безбожно.
Ну, в першу чергу, знову ж таки, ППО і навіть, знову ж таки, авіація, не дивлячись на те, що цього ніхто не очікував, але враховуючи те, як вони нахабно і безтолково поперлися, то навіть наші обмежені в спроможностях літаки, навіть у них була своя ніша, і навіть вони змогли щось зробити. І це є таким абсолютно неочікуваним навіть для самих нас. Тобто ми не очікували, що вони настільки по-тупому це зроблять, і що у нас буде змога їх навіть в ближньому бою з ними потягатися. Тому загальна їхня недопідготовленість до такої серйозної війни, повітряної війни, бо це треба розуміти, що повітряна війна, вона може бути зав'язана з загальними операціями, загальновійськовими, але є деякі аспекти, які мають плануватися окремо. І тут авіатори мають топити за своє і казати, що ми можемо тільки це, у нас є ресурси тільки на це, ми це сплануємо ось так, а потім ви вже включаєтеся зі своїми загальновійськовими такими масштабними бойовими діями. А у них такі, піхотні генерали сказали, все, люміній, значить люміній. Все. І всі пішли в атаку, егегей, за родину, за Сталіна. В інтерв'ю на Мілітарному ти казав, що не уявляєш, як з такою поганою навченістю особового складу та невмінням розкривати потенціал техніки Росія збиралася воювати з НАТО, про що вона регулярно заявляє у всіх своїх пропагандистських медіа, що буквально завтра вони будуть бомбити Берлін. Можеш змоделювати чи просто більш ширше розкрити цю тезу, як би могло виглядати протистояння в повітрі Росії та НАТО? Просто якщо б з таким підходом вони спробували б просто рипнутися на НАТО, їх просто роздовбали б. В перші ж дні просто втрати були б грандіозні. Від ППО, мабуть, навіть в меншій кількості, в меншому відсотковому співвідношенні, а їхня авіація якраз, яка перша вступає в цю боротьбу за небо, за контроль над небом, вона просто їх роздовбала б. І технологічно, і тактично. І відповідь, зворотні удари, скажімо так, вони б не змусили довго чекати. І знову ж таки, високоточне озброєння з натівської сторони, з грамотним проривом російської ППО, вони просто не дали б їм шансів протриматися, кілька тижнів, мені здається. Знову ж таки, це не має бути шапкозакидательством таким, але все ж таки, моя оцінка буде приблизно така. Оскільки певні втрати все ж таки у НАТО, звісно, були при такому конфлікті. Бо не всі літаки доведені до якогось такого прям рівня модернізації, який би міг гарантувати успіх протидії проти Су-35, наприклад. Я б сказав, що Су-35 є найбільшою загрозою в такому конфлікті для старих літаків країн НАТО. Бо технологічно все ж таки він має певні переваги проти недомодернізованих. Якщо беремо модернізовані, то знову ж таки шансів і у 35-го лишається не дуже багато. Знову ж таки, не тільки через технічну складову, а через їхню підготовку, оскільки у них це окремий вид взагалі підготовки льотної – це large force engagement. Тобто, коли ви відпрацьовуєте не індивідуальні якісь повітряні бої, 1 на 1 чи 2 на 2, а коли це грандіозні навчання групами, ланка таких, ланка таких, ланка таких. Одна група пробиває ППО, друга група їх ескортує. Якісь групи відволікають, якісь групи наносять удар вже безпосередньо самі ці удари. І коли ми дивимося, що роблять росіяни на своїх навчаннях, якісь авіадарт чи ще щось, це тупо показуха.
Це тупо показуха. Знаєте, це от як анекдотично буває, там розповідають про якісь там паради чи ще щось, коли от головне, щоб літаки пройшли так, щоб у генерала фуражка не злетіла. Щоб отак, от не лівіше, не правіше, а от саме отак, от, щоб йому і видно було гарно, і щоб фуражка не злетіла. От саме це здебільшого у них і відбувається. Так, вони там, звісно, інтенсивно там по полігону працюють, індивідуально. Окей, індивідуально ви там щось вмієте. Але такі масштабні операції, повітряні операції планувати, це зовсім інша історія. Подивіться на Red Flag. Всім відомі найграндіозніші навчання, що проводяться в Штатах. І в Греції, і в Туреччині проводяться, в Італії подібного роду навчання міжнаціональні. Іде обмін досвідом між різними країнами, між експлуатантами різних літаків. Вони знають, як краще взаємодіяти, як краще перерозподіляти свої ресурси. Крім того, у них все зав'язано на сучасну передачу інформації, тобто не так, що там росіяни продовжують там голосом наводити один одного там з того ж самого А-50-го, там кричать там Вася, Петя, там вліво туди-сюди, там по нашому літаку їх наводять. У них давним-давно все зав'язано на даталінки, тобто в тебе на екрані повітряна обстановка, та, що бачить наземний радар або бачить АВАКС, вона на кожному літаку, вона на кожному зенітно-ракетному комплексі. І, грубо кажучи, ти бачиш те саме, що там оператор якогось там насамсу чи Петріоту. І він бачить те, що ти бачиш. І це от те, що називається situational awareness. Тобто всі знають, що навколо відбувається, всі взаємодіють. А не так, що от, сліпі кошенята, один летить там по одній задачі, другий по другій і так далі. Причому у росіян питали, знайомі фахівці питали у збитих льотчиків, навіть на тих літаках, де є ця система у них вже, звісно, не така досконала, але є, вони її не застосовують. Знову ж таки, вони не навчені. Вони на навчаннях займалися гарненькими проходами над генералами, гарненькими там бомбометаннями в прапорець бомбою 54-го року, там, наприклад, там, і так далі. Все гарно, все на папері класно, все супер, всі льотчики першого класу, ура, товариші. Але, вибачте, якщо ви претендуєте на якийсь такий статус світового якогось такого мілітарного інфлюенсера або там, взагалі, скажімо, панування в якомусь там регіоні і так далі, то, вибачте, треба відповідати, щоб у вас відповідав і технічний, і тактичний рівень. Про стратегічний ми взагалі мовчимо. І хоча б відповідав вашим противникам, а, звісно ж, в ідеалі переважав його, то тут цим і близько не пахне. На жаль, звісно, що в Україні за ці 30 років ми не набули прям таких от спроможностей і технічних, і тактичних, щоб цьому протидіяти. І, на жаль, це відбувалося не без руки, знову ж таки, росіян, які і політично, і іноді просто там шпигунськими якимись діями і так далі, намагалися розвалити наші повітряні сили. І не тільки повітряні сили, в принципі, інші. Армію загалом. Армію загалом, і не лише армію, але ще і ОПК. І таким чином, звісно, що ми зустріли цю війну в повітряному сенсі далеко не в найкращому стані, але ми те, що маємо, вижили настільки, що це перевершило всі очікування, як і наші, так і західних партнерів. Тобто вони і близько не очікували, що ми взагалі так довго протримаємось. А ми ніфіга собі ще й не то, що тримаємось, ми ще й таких втрат наносимо противнику. Це от такий от феномен певний, це от якраз за рахунок, я гадаю, в першу чергу за рахунок мотивації, звісно, бо це наша війна, це наша земля, і ми нікуди не дінемося. Тобто у нас немає такого там «я хочу ризикувати, я не хочу ризикувати, я мушу». Це моя місія, це моя задача. І кожен вкладає в це свій ентузіазм і волю до перемоги. Тому
Що льотчик, що техніки, які його обслуговують, там, що якийсь ще інший персонал наземний, вони вкладаються на максимум і намагаються відходити від стереотипів, працювати креативно. І це от все в сумі дає можливість протистояти хоч якось. Але якщо брати проти НАТО, ну, це просто балабольство їхнього агітпропу і все. За останні 5 років в українських пілотів склалися досить тісні стосунки, власне, з американськими пілотами. Тобто, як і на рівні, не знаю, держави, так і на якомусь особистісному рівні. При цьому очевидно, що у американських пілотів більше якогось технічного досвіду, тоді як у українських більше, власне, бойового досвіду. Можеш взагалі розповісти, як ці стосунки складаються, як відбувається обмін досвідом, як ви взагалі комунікуєте? Я не сказав би, що лише 5 років. Ну, 5 років найтіснішої, так, дійсно, найтіснішої співпраці. Це викликано якраз цими навчаннями «Чисте небо», які от були такі наймасовіші за всю історію незалежності України. І загалом ці відносини будувалися ще з початку взагалі формування повітряних сил. І були і наші візити в Америку там, і в інші країни, і їхні візити сюди прилітали свого часу там, в 96-му, 97-му році, і бомбери їхні, і винищувачі прилітали. Тобто такі от заходи співпраці вже були давно. В 2011 році було проведено навчання «Безпечне небо». Це було по підготовці до Євро-2012. І це такий був теж дуже серйозний крок. І це для всіх критиків історії з F-16. Це грандіозний аргумент. Вони в нас літали безпечно. І жодного технічного траблу з ними не було, хоча це проводилося в Миргороді на Полтавщині. І я точно не пам'ятаю, десь, мабуть, тижня-два інтенсивних вильотів, як і наших сушок Мігів, так і їхніх ефок. Ніяких проблем немає. Звісно ж, там якісь додаткові підготовчі заходи проводилися, що, грубо кажучи, аеродром там був максимально підготовлений, але, вибачте, які проблеми, таке саме зараз зробити на всіх інших аеродромах. Тобто це такий найбільш характерний такий приклад, що проти всіх аргументів за F-16. І окрім цих навчань, було, знову ж таки, багато таких курсів невеликих, коли там групками людей їздили і так далі, і так далі. Тобто люди знайомилися і на рівні якраз виконавців, і на рівні керівного складу. І дійсно такі певні вже побратимські такі братерські такі відносини створилися з ними. І хай дуже трагічно, але це зафіксувалося особливо в 2018 році, всередині навчань, коли у нас, на жаль, загинув спільний екіпаж Су-27 УБ. Це був полковник Петренко і підполковник Сет Нерінг з позивним Джетро, коли під час навчального польоту ознайомчого на Су-27, на жаль, вони загинули. І оскільки ці навчання, по суті свої, були проведені з метою підготовки України до майбутньої війни з Росією, до майбутнього протидії цим загарбникам, тоді настільки всі з обох боків були вмотивовані їх провести до кінця, не дивлячись на цю втрату, розуміючи, що ця втрата була недаремною, причому цей американський пілот, він приймав участь в плануванні цих навчань і буквально душу вклав в це, як і з нашого боку наш полковник теж. То всіма було це сприйнято як такий показник того, що треба виконати цю задачу до кінця. Не припиняти навчання, не припиняти польоти, що тепер ця американська кров на українській землі, вона є якраз тим показником нашого братерства.
Я можу помилятися, але, здається, в якихось своїх інтерв'ю ти говорив, що от в попередні роки, там, коли почалася така більш плідна співпраця, зокрема з НАТО, що українські пілоти, вони проходили ці, одиниці, звичайно, але вони проходили ці навчання. Є одна з програм підготовки нашого льотного складу, де відправляються люди на початковий рівень льотної підготовки на навчально-тренувальному літаку. І ця програма підтримується, тобто і зараз наші льотчики теж там є, але вона є базовою. Тобто не можна сказати, що льотчик після неї прийде і відразу сяде в F-16, оскільки йому, як і будь-якому, грубо кажучи, американському пілоту, все одно дадуть якийсь курс підготовки. Звісно, йому набагато буде легше. Це реально серйозний аргумент, оскільки ці люди, які пройшли цей курс, вони абсолютно адаптовані до всіх правил польотів, до процедур західних, я не кажу навіть натовських, бо тут питання в західних стандартах загальноавіаційних, які міжнародні, на жаль, які досі не були імплементовані в нашу авіацію військову, але загальні правила ICAO, FAA, це американська адміністрація цивільної авіації, у них є певні правила, певні процедури, і треба розуміти, що якщо ми там будемо літати на F-16, перенавчатися, то ми маємо виконувати всі їхні процедури. Бо авіація, якщо порівнювати, там, наприклад, з перенавчанням на танки, то тут набагато все зарегульованіше. Зарегульованіше через що? В першу чергу, через безпеку польотів. І якщо ми літаємо в США, ми маємо виконувати їхні правила. Тому ці хлопці, які там вже побували, вони, звісно, на голову вже вище нас по готовності до цього навчання. І я сподіваюся, що коли прийде момент уже рішення на саме курс перенавчання, у них він буде просто набагато коротший. Вони будуть перші, хто сяде саме за джойстик F-16, не скажу за штурвал, це велика помилка, за джойстик F-16, і підуть крошити русню вже правильними ракетами, бомбами і так далі. І крім того, ще, якщо брати міжнародну співпрацю, ще проходили навчання міжнародні спільні. І це теж мало доволі такий серйозний ефект, оскільки це була реальна кооперація і масова кооперація. Тобто це не окремі люди, які там туди їздили, і не лише льотчики, а це на всіх рівнях, починаючи від наземного персоналу, закінчуючи керівним складом. Всі дивилися, як готуються операції, плануються, розраховуються і так далі, як вони виконуються, і, що дуже важливо, як вони після цього аналізуються, розбираються, і які висновки після цього робляться. І причому ми, наприклад, у 2018 році це було найбільше навчання, чисте небо, з льотчиками F-15 американськими, так само з поляками на F-16, разом проводили ці польоти. І ми як тренувалися, як і в одному строю, тобто за один бік в повітряних боях, так і один проти одного. Тобто це грандіозний досвід, знову ж таки, який зараз при перенавчанні на інший тип літака буде знову ж таки дуже корисним, оскільки ми розуміємо якісь їхні уже ази тактики, не лише просто, грубо кажучи, процедури там стандартні, там зліт-посадка, там маршрут якийсь там і так далі. А ми саме розуміємо їхні підходи до виконання бойових польотів. І звісно, що це все складається в такий великий пазл, що ми далеко не з нуля поїдемо туди навчатися. Ну і окрім того, окрім саме льотних курсів і льотних навчань, ще є курси лідерські, командні, штабні. Тобто ми розуміємо, що це ж питання не лише саме льотчика, це питання і планування, організації цих вилітів і так далі. Процесу всього. Так. І тому наші фахівці і ще й до війни, і зараз теж їздять ще на ці курси. І, тобто це така комплексна підготовка. І звісно, що ми зі своєї сторони намагаємося посприяти тому, щоб вона була найбільш інтенсивна, активна, там набагато більше, щоб людей відправляти. Наскільки це дає можливість у наших партнерів, настільки ми
зараз з ними працюємо. Протягом цієї війни відбувалися от такі от класичні існуючі в уяві, не знаю, стороннього спостерігача бої літак проти літака? Літак проти літака вже, скажімо, після В'єтнамської війни десь поступово дистанціювався. Цей от повітряний бій, він дистанціювався. Це все досі літак проти літака, але просто, по-нашому це називається дальній ракетний бій, а цікава назва якраз у наших західних партнерів BVR – Beyond Visual Range, тобто поза візуальною відстанню. Це складає якраз основу сучасного повітряного бою, коли ти противника реально не бачиш. Ти обмежений і характеристиками ракет літака і з однієї, і з другої сторони, плюс ти обмежений ППО з однієї, і з другої сторони. Тобто, якщо при всьому там бажанні навіть з ним зблизитись, тебе першим зіб'є його ППО. Тобто, умовно кажучи, якщо це навіть не винищувач, якщо це бомбер, або це як винищувач, у кого закінчились ракети, і ти такий, я хочу його зараз нахлобучити в візуальному повітряному бою, то в тебе не вийде, тебе просто його ППО не пропустить. Але, тим не менш, деякі випадки все ж були. І це якраз про перші дні, коли росіяни так от дуже хаотично зайшли, і взаємодія між тактичними групами у них була не налагоджена. І, наприклад, працювала там ударна авіація, і десь там були винищувачі, які їх мали прикривати, але по факту вони не спрацювали. І є от один дуже характерний випадок, коли наші хлопці збили Су-25, це причому є навіть відео, це в інтернеті, з землі. Там не повністю, звісно, повітряний бій, але два Міг-29 наших в пікселі крутяться навколо російського Су-25. І цей випадок реальний. Звісно, це не можна класичним докфайтом назвати, бо Су-25 все ж таки не винищувач, але не дивлячись на це дуже маневрений літак. Це дуже маневрений літак. І, скажімо, грамотний льотчик на Су-25 при сильному бажанні може навіть там в докфайті, скажімо, перемогти навіть там Міг-29 чи, можливо, навіть Су-27. Скажімо, якщо не досвідчений льотчик на винищувачі, але досвідчений на Су-25. Але в тих умовах їхній льотчик просто ошарашений був взагалі тим фактом, що ці українські міги, what the fuck, що взагалі відбувається? І плюс, звісно, що в нього там була якась своя задача, він загружений там своїми підвісками на гранично малій висоті, тут міги, що робити, він там почав смикатися, там маневрувати, але наші його загнали, все ж таки нахлобучили. Тобто такі, і ще є кілька таких історій подібних, але все ж таки це, мабуть, така найхарактерніша, яка там, мабуть, війде в історію. Але здебільшого це, звісно, дальні ракетні бої. І з раніше озвучених причин вони є неперспективними для нас. Були деякі випадки, коли дійсно наші льотчики збивали цими недосконалими ракетами, з нашими недосконалими радарами, все ж таки збивали їхні навіть Су-35. Знову ж таки, тут спрацювала їхня ненавченість, їхня непідготовленість до супротиву як такого. І самовідданість, скажімо, наших льотчиків, готовність піти на реально дуже високі ризики. І, на жаль, в цих боях наші втрати, звісно, теж були. Один з таких випадків, таких теж дуже-дуже характерних, це от повітряний бій, де загинув майор Бринджала, Герой України посмертно, де проти двох наших мігів протистояла фактично ескадрилья Су-35. Це мається на увазі не вони, що вони там не разом всі летіли, там 12 літаків, а кілька їхніх груп було, і вони по черзі заходили в повітряний простір України, і наші полетіли їх перехоплювати. І на той час
спільно працювало ППО і винищувачі, і вдалося от спільно в цьому бою збити чи 2, чи 3 Су-35. Я точно зараз не пригадаю, бо тоді хаос був ці перші дні. І вони дійшли до таких відстаней, до яких нормальні сучасні льотчики-винищувачі просто не усвідомлювали, що таке взагалі може бути. Тобто НАТО на це подивилося, взагалі того, дах поїхав у вас уже. А їхня така якась самовпевненість, не підкріплена дійсно тактичною підготовкою правильною, вона тут і спрацювала, що вони заученими рухами, мітку бачу, за нею пруся, по неї стріляю, а те, що вже дальності такі, що він тебе теж може збити, а ППО то твоє ще не підтягнулося. От про те, що кажу, цього бар'єру ППОшного тоді ще не було, оскільки були такі дуже мобільні бойові дії з обох боків. І вони зайшли на нашу територію. І тут бац, наше ППО спрацювало, наші міги стрільнули, -1, -2, можливо, і третій. І такий от результат. Звісно, що це не є таким масовим явищем, на жаль. І після того, як ці бойові дії стали більш такими позиційними, такі випадки практично нереальні. Оскільки вони зрозуміли, що пхатися через цю стіну ППО – це вкрай небезпечно. Краще для них засовувати дальнобійні просто свої ракети, перестрибуючи цю ППО, і намагатися нас відстрілювати на великих відстанях. На жаль, іноді це спрацьовує. Але абсолютно і близько не з такою ефективністю, як вони заявляють. Тобто, якщо брати лише Су-25, яких вони ледь не по 3 штуки в день збивають, то, на жаль, дійсно, втрати є. Цього ніхто не може заперечити. Втрати є. Кілька днів назад ми, на жаль, втратили якраз Су-25, льотчик дуже молодий, 24 роки, капітан Мурашко. Один реально з найкращих в своєму поколінні. Тобто, 24 роки, а хлопець вже був повний кавалер Богдана Хмельницького. І 140 з чимось бойових вильотів. Це дійсно показник дуже серйозний. Але це один випадок на N місяців, наприклад. А вони їх клепають в своїх зведеннях по 3 штуки на день. Якщо порахувати всі їхні зведення, то вони збили Су-25 більше 120 штук, здається. Більше 120 штук. Це при тому, що на момент розвалу Радянського Союзу на території України їх просто стільки не було. Якщо взяти всіх наших союзників, які потенційно нам могли б їх надати, то теж 120 штук не вийшов. А це ще не кінець війни, це ще не кінець, а вже такі цифри. Тобто, я не знаю, якими треба бути дебілами, щоб вірити цій пропаганді і цим цифрам, що вони там видають. Коли вони знищують Бредлі, які ще навіть на папері ще не передали, а вони їх вже знищують, і так далі, і так далі. Але все ж таки не треба їх недооцінювати, бо, на жаль, втрати є. І вони для нас болючі ще. Оскільки у них там купа вагнерівців уже, Вагнер вже теж має свою авіацію, але ми впираємось. Ми вже просто впираємось в те, що в певний момент навіть у нас закінчаться ті самі ракети, які вони у нас не були погані, хороші, але вони теж колись закінчаться. Вони в Америці, на жаль, вони не виготовляються там. По всім іншим країнам, звісно, що там щось нам надається, але колись це закінчиться. Тобто навіть ці дурні боєприпаси, скажімо так, не високоточні, не дальнобійні і так далі, вони теж обмежені. Тобто навіть в цій концепції, які ми зараз працюємо, ми в певний момент впремо, що далі просто авіація зупиниться. Цього допускати не можна. І таким чином перехід на західний тип літака, він просто вимушений абсолютно з усіх аспектів. І з тактичного, з технічного, з логістичного,
Знову ж таки, запчастини. Запчастини теж колись закінчаться. Щось ми вміємо виготовляти самі, щось нам західні партнери дають. Це колись зупиниться. Просто зупиниться. Не всі запчастини ми можемо гіпотетично там імпортозамістити. От як росіяни теж люблять цим хвалитися, що в них там імпортозаміщення. Ага, звісно. А продовжують скупляти мікросхеми там по всьому світу і так далі. Так само треба розуміти, що і у нас певний отакий от хардвер, який є ексклюзивний, і вічно його там перепаювати і так далі не вийде. Тобто, навіть якщо брати просто по технічному стану, по запасу цього всього, без нових літаків нікуди. Давай наостанок, останнє питання. Ми і так вже 7 годин поспіль говоримо. Можеш пригадати момент цієї війни, який тобі особисто запам'ятався найбільше? З твого власного досвіду. Цікаве питання, насправді, оскільки відповідь на нього, певно, буде не характерною. Вона буде не пов'язаною з польотами, певно. Бо перші 2 тижні в мене були не льотні, перші 2 тижні в мене були піхотні. В піхотному плані це був наземний захист аеродрому. Там було дуже багато яскравих моментів. Найперше незабутній момент, звісно, коли перші ракети прийшли, коли я був вдома, початок цього всього, і ти подивишся на годинник, ага, бах, прийшло, почалось. І максимальна мобілізація, тобто все, ти просто далі вже, от є така фраза, що в критичних умовах ти опускаєшся не на рівень своїх очікувань, а на рівень своєї підготовки. От що ти заготував собі, в мене була своя гвинтівка куплена, своя. Тобто, грубо кажучи, якщо знищили там склад наш, в мене є своє. В мене з собою була їжа, там ще щось. Відразу це все вкидається в машину, причому машина теж була заздалегідь куплена спеціально, там, знову ж таки, вже передбачаючи війну, там, перебирав, ні, вже пора. Все, вона мені зараз пригодиться. І що ми маємо? Пригодилось і як. І це просто такий тригерний такий момент, все, почалося, просто далі дієш. Ще з такого яскравого можна згадати, коли ракета прийшла по нафтосховищу, яке було реально в кількох сотнях метрів від нас. І я був до нього спиною, і от коли цей вибух вночі, грандіозне таке оце полум'я, і ти чекаєш чого? Картинка вибуху з фільмів, що вона розходиться отак от. І ти просто думаєш, тебе зараз знесе цією хвилею вогняною. Просто зміте все, що тут є. І все. Такі чисто все. Вже В'єтнам, напалм, такі навкруги, знаєш. Але слава Богу, що все ж таки нафтосховища зроблені так, щоб цього не було. І воно вибухнуло просто вверх. Але я стою, і лише моя тінь, а навколо отак я бачу, як все стало світло, як вдень. Просто все цим вибухом освітлене. І я просто такою спиною чекаю цей поштовх, це полум'я, а його нема. Фух, круто. Потім воно горіло там ще кілька днів, оскільки просто не мало воно сенсу його гасити. Воно, слава Богу, там убезпечене так, що цей вогонь нікуди не перекидається далі. І ти далі ходиш по стоянці, літаки стоять, готуються до польотів, там чуваки бігають, там ракети тягають, там ті ж самі пости там, з автоматами, теж там всі по всім кущам там, чекаємо там, ворога. А ти йдеш, і це така сюрреалістична картинка, таке чисто Call of Duty якесь. І це все на фоні цього полум'я. Це виглядає одночасно і капець як страшно, реально страшно, але водночас в якійсь мірі захоплююче. Реально такий скріншот з якоїсь комп'ютерної гри або якогось там американського бойовика. Слава Богу, що тоді втрат ніяких не було. І взагалі дивом у нас за ці перші тижні обійшлося без втрат, там кілька поранених буквально було. Потім вже трошки було, але
Я маю на увазі на землі, бо в повітрі втрати, на жаль, в перший день були дуже серйозні. Ну і, звісно, що завдяки нашим сухопутним силам, спільним там всіх родів військ, які їх затримали на підступах, скажімо, і не дали відбутися у нас тому, що було, наприклад, в Гостомелі. І наш аеродром, слава Богу, функціонував з першого дня нон-стоп і понині функціонує практично в штатному режимі. Щодо повітряних саме ситуацій якихось, то такого чогось характерного важко сказати, оскільки ти не бачиш ворога напряму безпосередньо. Ракети, які він застосовує, ти, скоріш за все, теж не побачиш, поки вона не прилетить, якщо тебе не попередять. Якщо тебе попереджають вчасно про це, то ти маневруєш, ти знаєш, що ти робиш. Тобто, певний якийсь адреналін в цьому, звісно, що є. Звісно, там у штурмовиків у них такі от більш небезпечні, більш емоційні такі задачі, що там вони більше розказали. Бомбардувальники, які ходять за ленточку і там такого кіпішу наводять, що, дай Боже, маючи старезні дракони, ці Су-24, які взагалі, це просто їхні задачі, їхні вильоти, це щось неймовірне. Тобто вони прориваються і крізь ППО, і крізь винищувачі, і так далі, і так далі. А потім така бац, і бавовна десь. І ніхто, звісно ж, зараз навіть не розкаже, де та саме бавовна була, і що це саме вони були, але от там хлопці можуть розказати про щось таке характерне, якусь історію в польоті. У нас це просто реально вже повсякденна робота. Шахіди, ракети то ракети. Намагаємось витиснути, що можемо, але реально, на жаль, ефективності цьому не вистачає. Якщо ми літаємо на прикриття, наприклад, ти полетів прикривати там якісь грачі, наприклад, штурмовики або там бомберів, або ще когось, сказати з впевненістю, що ти можеш їх захистити, на жаль, ні. Тобі захистити себе, по суті, нема чим. То як ти можеш їх захистити? Так само, якщо ти там прикриваєш якісь там важливі там переміщення, там, наприклад, якихось ешелонів, там, техніки, або там персоналу, або ще чогось, якісь об'єкти, якісь двіжухи серйозні. Так, ти намагаєшся зробити все, що від тебе залежить. Але ти впираєшся в те, що ти технічно зі штанів не вистрибнеш. І все. І тому ця невідомість і усвідомлення того, що ти не можеш максимально ефективно зробити свою роботу, вони, звісно, так пригнічують. І хочеться F-16. І звісно, що хочеться F-16, хочеться робити свою роботу на максимум. На максимум. Причому і оборонно, і наступально, оскільки ми розуміємо, там хлопці в окопах. А чим їм допомогти? Харм, окей, Харм є, це круто. Але Харм, вибачте, він знищить лише ЗРК. Знищить далеко не всі ЗРК. Якихось чуваків під кущами з іглою якоюсь там, або з їхньою модною вербою, він не знищить. Тобто не можна сказати, що у нас є Харми, все, у нас тепер гуляй в чистому полі. Так, десь в якихось там напрямках це дуже допомагає. Це реально дуже крута штука. Але все одно ми впираємось. Ми впираємося, що треба F-16. Треба F-16, треба весь комплекс обладнання, весь комплекс озброєння. І треба їх багато. Знову ж таки, хтось буде прикривати, хтось буде наступати, хтось буде проривати ППО, хтось там буде бомбити і так далі, і так далі. Це працює лише отак, лише вкупі. В будь-якому разі міги нікуди не дінуться, сушки нікуди не дінуться, всі будуть працювати разом. Тобто буде якийсь перерозподіл задач. Але без технологій авіаційна тактика, вона впирається і нікуди не дівається. Чим ми раніше почнемо цей процес,
як інфраструктурно, як в плані підготовки, тим швидше у нас буде ефект. Ефект і для мирних областей, ефект для передку, для піхоти, для моряків. Вони відчують, що в морі теж ми щось можемо. Чи ми не маємо просто сидіти і боятися російського флоту, оскільки реально він зараз нас блокує. Ми не можемо нічого там робити, це треба визнати. Але маючи такі мобільні засоби, у нас розширяються можливості значно. І от це комплексне рішення, воно можливо там десь в піхоті не так популярно. Звісно, всі хочуть танки. Це зрозуміло. Всі хочуть Бредлі. Це зрозуміло. Воно приїхало відразу в бій. Всі хотіли дуже сильно Хімарси, бо вони навалюють відразу бавовна. Бавовна, яку буде робити F-16, більшість її навіть не побачить. І це очікувано. Взагалі більшість роботи авіації реально ніхто не бачить. Максимум тільки чує, бо це реально гучно. Хіба що от напередку. Напередку це насипання саме на ЛБЗ, звісно ж, це видно. І вони, хлопці от в піхоті, в окопах, вони моляться на цих хлопців, які от просто щодня там насипають. Але треба розуміти, що, по-перше, це насипання, воно може просто закінчитись, просто от фізично колись закінчитись. А по-друге, що ефективність цього насипання, вона все ж таки обмежена. Що якщо ми хочемо бути ефективними, ми маємо ще щось вміти, ще мати ці саме capabilities, навалити по їхнім складам, навалити по їхнім там командним пунктам, по ще чомусь такому більш серйозному. Для цього треба висока точка, для цього треба дальнобійна висока точка. І це все в сумі складає той самий комплекс, про який ми кажемо. А цей комплекс є F-16. Або альтернатива. Окей. Дякую, пане, що знайшов для нас час. Будь ласка, і дякую вам, оскільки це все архіважливо доводити людям. Причому як і зовнішньому глядачу, так і внутрішньому. Авіація – це дуже круто, це дуже гарно, але це дуже важливо. І сучасна війна без авіації – це шлях в нікуди. Тому чекаємо F-16. Друзі, дякую, що дивилися. Ставте лайк, пишіть величезний коментар з подякою повітряним силам. Пишіть своїм конгресменам, якщо вони у вас є, щоб вони швидше надавали нам F-16. Підписуйтесь на канал. Побачимось.